Дуже правильно. Ні, отлично, все супер. Одні плюси, діти радуються, маленькі теж радуються. Ну, помічали, звичайно, помічали. Ну, такі дні спекотні інколи діти бігають, от, кидають бумажки, батьки часто не дивляться за ними. Тому, звичайно, треба стежити за чистотою, порядком, бо це наше місто. Як бачимо, даємо замечання. Ну, що вони там роблять? Ногами наступають, закривають його. Це теж, ну, я рахую, що батьки повинні замечання робити своїм дітям самі. Бо зараз такі діти не дуже реагують на чужі зауваження. Діти вони самі купаються тільки і все. Що діти, що дорослі.